живем в сценарии абсолютно долбанного мира. Вы еще горько заплачете и пожалеете о том. Путин использует теракт для эскалации на Украине, а также Путин в поисках предлога для того, чтобы Украину стереть с лица земли. Уверенно говорю об этом, как бывший директор ФСБ. Он не остановится. Якщо Путін не плаче, то це ще не означає, що йому не боляче. Сказав Пісков. Повірте мені, якщо ви не побачите на його лиці сліз, це не значить, що йому... Прям захотілося повірити йому зараз. Ну-ну. Це не значить, що йому не больно. І те, що переживає він, вряд ли хтось коли-то узнає і пойме. Я думаю, що саме через це, через те, що йому дуже боляче, і саме тому, що сльози застилали йому глаза, Путін не вилазив після происшествия в Крокусі 20 годин з моменту трагедії. 20 годин у нього не було часу, не було можливості, не було внутрішнього ресурсу, щоб записати слова підтримки для тих, хто загинув в трагедії або знаходиться в лікарні. Тобто він знайшов час попередити Лукашенка про те, що терористи наближаються до кордону з Білоруссю. Вони встигли поговорити про те, що їх треба максимально зробити все, щоб вони пішли на кордон з Україною. Звинуватити Україну вони встигли в тому, що за іділ стоїть саме Україна. А от, щоб записати повідомлення і висловити слова співчуття, у Путіна не вистачило часу. Ну, певно, тому що в цей момент він сидів глибоко в бункері і плакав, тому що його сліз ніхто не достоїн. Ніхто їх не побачить. Саме тому він, як Арлекін, виходить на сцену кожного разу і каже «А-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха». Актриса из города Кимры и здесь, словно на сцене. Вот так выглядел рассказ о жизни ее театра. По-новому. И сдержать улыбку было, конечно, сложно. Я нагадаю, трагедия нещодавно відбулася на території Росії. Теракт, як вони його називають. Розстріляли невинних глядачів. Путін зустрічається з актрисами. І здержать улыбку – нет сил. Здержать сльози – есть. Сдержать улыбку? Нет. Сейчас мы играем свои спектакли при полных аншлагах. Скажите, что соседний регион там приезжает? Да. Ну, я еще до этого не доехала. Он думает, что он суфлер. Не сбивайте меня. Не сбивайте. Такая атмосфера у этого разговора сразу. Вот кадры еще до начала. У губернатора место за столом с торцевой стороны. Скоро должен прийти Путин. Я сразу сигнализирую, потому что у меня за спиной. Почему я не упасть за стол? Видимо, чтобы не упасть, он решает. Я лучше сразу встану заранее. Стоять. Боком буду стоять, так буде Путіна відніє, ну, коли він буде входити в цю саму двері. Зарубін, чим ти займався там, поки ви чекали Путіна? Не буде окремого сюжету, окремого інтерв'ю з двір'ю, за двір'ю, перед двір'ю, ну, щоб ми все дізналися про ту саму дверь. Ну, ми вже знаємо про стакан, ми знаємо про машину, ми знаємо про те, як прибирали листя з коврової дорожки, на яку мав вступити Путін, а ми нічого не дізнаємося про цю дверь? Чего это? Когда Путин пришел, он, конечно, подумал, что его место здесь. Дивіться, как хорошо в него выходит сдерживать слезы, да? Дуже прям хорошо, молодец. Ахахахахаха. Згадуйте Арлекіна кожного разу. Кто во главе сидит, кто-то платит. Жарты відпускає, веселенькі. Гей! Ну, правда, що там подумаєш, якісь плюс-мінус 100 чоловік погибли в этом Крокус-Сіті-Холі. Це таких терактів на території Росії просто пруд-пруді. Ну, а якщо цього вам замало, то Путін ще знайшов в цей самий час, як би це не звучало, щоб поговорити про Діда Мороза. Ну, оце ж, знаєте, готов сані літом. Ну, він, відповідно, вирішив приготувати резиденцію Діда Мороза теж влітку. А чого ні? Ну, а чим би йому ще зараз займатися? Український слід в теракті він знайшов. Все. Більше проблем на території Росії, більше немає ніяких. Дід Мороз залишився. От Дід Мороз у нас працює круглосуточно. Відпуск, виходить літом, чи як? Задача розвиває. Я так розумію, що Дід Мороз у вас працює приблизно... на якомусь заводі з виробництва дронів, якщо він працює цілодобово. Внутрішній туризм,
обеспечить, чтобы вотчина Деда Мороза работала круглогодично. И в этом есть экономический смысл как для инвесторов, так и для того, чтобы не только зимой, но и летом можно было приезжать в гости к нашему Дедушке Морозу. Экономический смысл-то есть. Он же... Ну, здавалося би, да? Дід Мороз. Це автоматично означає, що мороз має бути за вікном. Від самого початку, коли придумували Діда Мороза, то придумували його саме для того, щоб боротися з морозами, лякати морози. Це була така вигадана особистість, але вигадана історія там є. Чого ж не можна змусити вигадану особистість працювати влітку? Звісно ж, можна і нужно, особливо, коли треба зарабатувати денежку. Денежка повинна зарабатуватися круглогодично. Летом растает. Он летом должен находиться в не менее волшебном ледяном дворце, куда можно будет привезти... Летом в ледяном дворце. Угу. В зависимости от времени года детей, для того, чтобы провести обширную, интересную, глубокую, познавательную экскурсионную программу, сфотографироваться с Дедушкой Морозом и узнать об истории и традициях, культуре русского народа, русского сельского. Ну, ви розумієте, Росія большая, дітей много, тим більше, що Путін оголосив, що чим більше дітей в родині, тим краще, то, відповідно, всі мають мати можливість сфотографуватися з Дідушкою Морозом. А на новорічні свята вони цього не встигають зробити. Саме тому має працювати круглогодично лідяной дворець. Ну, серйозно, чим би Путін ще міг би займатися в цей самий час, та? От здавалося б, питань по Крокус-Сіті вже немає. Можливо, по Білгороду би певні питання повирішувати, але ну, там ніби все нормально, да? Все хорошо. А можливо, треба було б приділити увагу трохи Татарстану, бо там якось безпілотники якісь прилетіли. Але теж якби не до цього. Понять, откуда запустили. Не факт, що не факт, що запустили з території України. Ну для цього спочатку треба не гадати, а щоб наші спеці чітко определили місце зльоту і траєкторію його польоту. Знаєте, що цікаво? От дивіться, Україна каже, ми не маємо жодної уяви про те, хто вчиняв теракти в Крокус-Сіті-Холі. Україна каже, ми до того не причетні. Нас немає на території Росії і нам це точно не потрібно. Нас цікавлять військові ваші об'єкти, нас цікавлять військові склади, нас цікавлять військові частини, нас цікавлять заводи, які виготовляють безпілотники, ракети і, відповідно, все для війни. Тому за терактом в Крокус-Сіті-Холі українського сліду точно немає. І діл виходить і каже, це ми. Виходять посадові особи Росії, ну вже які є, та, і кажуть, ні. І діл, ми тобі не віримо. Це Україна. За Україною стоїть Америка і Британія. Все, ми вирішили це завдання. Україна каже, це наші безпілотники прилетіли в Татарстан. Наші. СБУ і ГУР зробили це разом, спільно. І будемо робити це і надалі. 1200 кілометрів. Та, це ми. От, будь ласочка, можемо показати відео, як ми це зробили. Виходить, Гурульові каже, та ні. Ну, бути такого не може, щоб з території Росії, з території України пролетів безпілотник, пролетів 1200 кілометрів. Та ну ні, це точно з якихось, знаєте, сусідніх з нами держав. Давайте подумаємо, хто це зробив. Можливо, і діл. Тобто, залишається два варіанти, либо з нашої сторони, либо з західної сторони. Є ще у нас Республіка Середня Азія, які вполне можливі, тому що ті степові райони, які знаходяться в северній і северо-западній стороні, вони практично безлюдні, хто не знає. Вони не контролюються ні з воздуха, ні радіолокаційними станціями. Провести можна що угодно. Казахстан, як ви там? Нормально все у вас? Тут вас тільки що звинуватили в тому, що ви підірвали НПЗ на території Росії. Як вам при цьому живеться? Все добре? У вас питань ніяких не виникає в голові? Ви відповідальність ні за що не хочете взяти? Просто на всяк випадок спитала. Коли питають, власне, коли закінчаться удари безпілотників по території Росії? Відповідь доволі проста. Коли я Київ візьмем, тоді закінчиться безпреділ з безпілотниками. Поки будемо продовжувати, відражати ці подлі теоретичні виходки в режимі такої повсякденної діяльності. Знаєте, цікаво, як, дивіться, живе собі велика страна до 24 лютого 22-го року.
Ніяких тобі вибухів на військових складах, частинах, ніяких тобі безпілотників, ніяких тобі ракет. Ніхто не бомбить Белгород, ніхто не бомбить Краснодар, ніхто, значить, не знищує російські НПЗ. І тут одного ранку Путін прокидається з ідеєю, а чи не сходити йому війною на територію України. І от вже 2 роки Росія тільки те і робить, що пригинається від безпілотників і, відповідно, намагається сховатися від дронів, від ракет, від своїх же, до речі, героїв, щоб в п'яному гарі вони не прийшли до них додому питати «А ти, дебилка, де я воював?» і так далі. А тепер через 2 роки в Російській Думі кажуть... Коли Київ візьмемо, тоді закінчиться безпреділ з безпілотниками. Все, що вам треба знати про причинно-слідственну зв'язь в головах російського народонаселення. Її там нема. Ну, якщо ви раптом вишукали, то знайте, що її там немає. В атаці на Татарстан вони звинувачують Казахстан. А коли питають, коли це закінчиться, то треба дійти до Києва. Ну, все логічно. Все логічно, що логіка покинула цей чат. Але мститися, повірте, вони точно будуть в Україні. На території противника є немало вже таких об'єктів, пораження яких визове дуже болезненну реакцію всього українського общества. Ну, раз ви наносите удари по тим об'єктам, які можуть нарушити життєдіяльність не то, що вооружених сил, а і всієї країни, тим більше приближається посівна кампанія. Так то ж Казахстан. І так далі, то і відповідальність нашої сторони може бути адекватною. Не хотілося навіть перечислять ці об'єкти, які можуть попасть під удар воєнно-морського флоту, воздушно-космічних сил. І противоположна сторона повинна мати в виду, що, ребята, ну якщо ви будете продовжувати подобні усилля, ответ може бути послідувати не менее мощність, ви ще горько заплачете і пожалієте о том, то зараз определенне лікування у них лишимо Росію об'єктів топливно-космічного комплексу. Так ведь і ми можемо лишити кое-чого такого, що ви потім не восстановите в течение 40-50 років, а може бути навіть і більше. Я ще раз хочу нагадати, хто 24 лютого 22-го року оголосив цю саму війну. Правильно, це зробив... А, от он. Видимо, хтось посчитав її, нашу з вами страну, слабим звіном. Ошибаються. І... Ви саме слабе звіно, прощайте. І, на мой взгляд, уже многие поняли. Этого никогда не было. Нікому цього не вдавалось, цього не буде і нікому не вдасться це зробити. Знаєте, що цікаво? Путін на початку каже про те, що многі вже поняли, а після цього слідує текст, який ніхто не поняв. На мій взгляд, вже многі поняли, що ошибаються. Цього ніколи не було, нікому цього не вдавалось, цього не буде і нікому не вдасться це зробити. Намагалась зрозуміти, вибачте, безполезно. Навіть не намагайтеся, просто приймаємо як даність. Поки Путін розказує про саме слабе звіно, Скабєєва традиційно розказує про те, що якщо б вони хотіли, вони б, звісно, вже, звісно, би стерли з лиця землі усю Україну, але ручки коротковаті. На телеканалі ЦДФ теж розсуждають на тему того, що Путін використовує теракт для ескалації на Украине, а также Путин в поисках предлога для того, чтобы Украину стереть с лица земли. Но если бы мы были... Предлоги ему не нужны. ...в поиске этого предлога, то предлогов настолько много, что мы давно-давно могли бы уже уничтожить эту страну как данность. Ну, взять хотя бы бесконечные удары по территории Белгородской области или области Курска. Да нет у вас никаких ударов ни по Курской, ни по Белгородской области. Путин занимается тем, что домовляется с Дедом Морозом, чтобы он працював круглогодично. Все, немає у вас ніяких ударів. Они не верят. Они считают, что Путин остановится. Что есть вещи, которые он не посмеет. Таких вещей нету. Вот я это не сейчас не российскому телезрителю говорю, а если кто-то смотрит, то еще и еще раз говорю им. Таких вещей не существует. Он не остановится. Для защиты нашей страны, Александр Николаевич. Ну, как сказать, для защиты? Розумієте, защита
зараз от Україна захищає свою країну на території України, на території Росії вона не ходить. А коли Росія захищає свою державу на території сусідньої країни, це якось трохи попахиває захопленням. Просто хотіла розставити всі точки над «і», над українською, і тому що над російською, і, вибачте, ніяких точок нема, не було і бути не може. Ну і, до речі, знову ж таки, як же ж не згадати про той же ж Крокус Сіті Холл? Про нього вчергове розказала Маргарита Симоньян. А не так про нього, як про те, що вона підтримує ідею, яку підтримує, хай вона і розкаже. Ми дуже сподіваємося, що тому парню, який не здержався і відрізав це ухо, нічого за це не буде. І тепер набрасуєтесь на мене. Подумаєш, не здержався. Ну так буває. Коли ти береш ніж і не здержуєшся. А потім продаєш цей ніж на аукціоні за мільйон рублей. Ну так бува. Всій своєї ліберотної свари і говорите все, що хочете. Мені совершенно все равно. Здесь вам не Норвегія. А хочеться вам в Норвегію? Їжджайте в Норвегію. Там Брейвік застрелив десяток. Здавалося б, да? Ну, якби хочете ви Росію, їдьте в Росію. Бо саме ж російськомовне населення, вони нібито від самого початку приходили захищати на територію України. А тепер виявляється, хочете в Норвегію, їдьте в Норвегію. Російське населення, яке раптом виявилося на території України, хочете в Росію, їдьте в Росію. Говорить вам Маргарита Симоньян. І сидить собі, скільки йому дали? 21 год, тому що більше не можна. У нього кілька кімнат, у нього фітнес, він в комп'ютерні ігри там грає. Ще жалується, що щось йому не додали, не ту ігру дали, або як-то менше часу дозволяють грати. Так надо, так не буде. Я просто нагадаю вам, чомусь Маргарита Симоньян вспомнила Норвегію, а я би згадала, наприклад, Віктора Бута, якого колись засудили в Сполучених Штатах за те, що він перевіз 200 танків Т-90 Талібану. І Віктор Бут, коли був обміняний і повернувся на територію Росії, теж розказував про те, що, виявляється, в той Сполучених Штатах тюрмі був не мед, не сахар, каже. Йому там було дуже складно, на секундочку. А саме тяжеле було відсутствие можливості спілкуватися з любимими близькими по длительне время. Один дзвінок в місяць, да. Ну, там, коли приходили адвокати, у них свої якби проблеми. От іменно відсутствие спілкування з друзями, з близькими, з любимими. Це було саме тяжеле, що тільки могло случиться. Саме сложне, що було в житті Віктора Бута, поки він сидів за те, що співпрацював з Талібаном і за те, що перевозив їм зброю. От яка сложність була, розумієте? Це, звісно, було дуже сложно. А ще він розказував, що бідняжечка так скучив за овочами і фруктами, там сидячи в тюрмі, що його так закормили цими картошками фрі і антрикотами, що він просто дивитися на то все не може. От яка сложність була. Продовжуємо тему пропагандистських ефірів. Кірбі говорив, що Вашингтон не буде сотрудничать з Москвою в сфері безопасності навіть після теракту. Ну, потому что безопасность и Москва – это вещи несовместимые. Вони йдуть, знаєте, не те, щоб паралельно одна одній, вони просто так от розходяться в різні сторони. А тепер Кірбі, опровергая, перейшов на риторику уровня українського МІД. Розказав, що його дядя, фермер, говорив, це пряма цитата, що лучший продавець навоза часто носить образці навоза во рту. А російські чиновники кажуться доволі хорошими продавцями навоза. Конец цитата. Йому вже відповіла офіційний представник Міністерства іноземних справ Марія Захарова. Сказала, що взагалі-то в Росії таких пословиць нет. Возможно. Ну, возможно, пока нет, а дальше обязательно будут. Поки, значить, вони обговорювали сорти навоза, які вони переносять, коротше, тримають у себе в роті, зокрема, і в роті Маргарита Симоньян, зокрема, і в роті Скабєєва, я думаю, там перебувало багато сортів навоза. Ну, а де його ще можна носити, якщо, я нагадаю вам, головичірку – та ще й досі про неї не забули на території РФ. Справа в тому, що якщо б ви подумали, хто організував ту вечірку, ви думаєте, ви знаєте відповідь на це питання? А ні, ви помиляєтеся, тому що ту вечірку організувала НАТО, ну, в сенсі Північно-Атлантичний альянс. Справа в тому, що совєтник Шойгу Андрій Ільницький написав, що головечірка – з участием російських селебріті – це акт ментальної агресії США
і НАТО. Не очікували? Это вовсе не случайность, а элемент технологии разрушения государства и русского мира через деградацию элит. Ну, якщо це еліти, я перепрошую, то в мене дуже велике питання до того, хто там за елітами знаходиться. Хоча, яке тут питання? Тих, кого ви потім забираєте з тюрем і розказуєте, що вони герої, вішаючи їм ордена. Але що? Вам з ними жити, вам з ними існувати, вам їм і поклонятися. Нічого нового для вас не буде. На тому ставлю крапку. Дякую усім, хто дивився. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Робіть такі надалі. Самі того не дивіться, а зі мною можна. Тому до наступних зустрічей. Па-па.